Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія. Мене звати Олена Квасній. З нами також отець Петро Балох, директор Інституту релігійних наук Святого Томи Аквінського, що в Києві. І сьогодні у програмі «Через призму християнства» ми будемо говорити про церкву і комунікації. Розділимо розмову на такі три частини – кіно, засоби масової інформації, такі як радіо, телебачення і преса, а також інтернет. Спробуємо розібратися, як Слово Боже може промовляти до нас через усі ці канали. Як ви можете бачити, я також використовую один із таких сучасних каналів, сиджу в парку і несу Боже Слово там, де є світло і там, де є інтернет. Намагаюся, принаймні, це робити. Отже, спершу про кінематограф. Я читала, що один із понтифіків написав енцикліку про кінематограф ще у 39-му році, 1939-му. Тобто вже тоді було розглянуто кіномистецтво як один із засобів сучасної, засобів комунікації. Тож питання, як церква може євангелізувати через кіномистецтво? Тобто церковники більше самі знімають фільми, чи більше все-таки консультують фахових режисерів і сценаристів, які є світськими людьми, чи те і те? Словом, хочеться більше дізнатися про сам цей процес. Якщо це був 1939 рік, то це був пій 11, або вже пій 12, бо якраз тоді були... 12, здається. Угу. Ну, тоді, значить, на самому початку свого понтифікату він видав якийсь такий документ. Це вже кіно мало декілька десятків років, правда. І... звичайно, що якби книжки, все, що виходить до людини, і що людина якби дивиться, читає, слухає і так далі. Тобто книги, радіо і телебачення, і кіно в тому числі є засобами. Ми так це в церковному плані так називається засоби, скажімо так, суспільної комунікації. Або засоби масової інформації, або просто засоби культури і так далі. Тобто це трактується як засіб, і будь-які засоби належить використовувати до євангелізації з точки зору церкви, і кіно в тому числі. Тому якби нічого дивного, що як щось з'являється ось тоді, ну раніше, ніж той документ, кіно, ще раніше радіо, Папа Пій XII, до речі, полюбляв по радіо свої виступи вести в своєму часі, і потім інтернет пізніше, то з'являється відповідний документ про те, що яким чином можна використовувати цей засіб комунікації до євангелізації, правда? І якщо тільки є така можливість, то можна мати своє радіо, телебачення чи там видавництво і так далі, і робити програми, якщо це якісь такі не високобюджетні, звичайно, але якщо це щось дорожче, наприклад, кіно, так, у даному випадку. Ну, то можна пошукати спонсорів, або дехто деколи, я знаю, там якісь ордени хочуть, щоб був знятий фільм про їхнього там засновника, чи щось там, чи хтось якась церковна спільнота, правда, теж про їхнього там, про Лютера, чи про когось, ну, то вони там докладають трошки своїх коштів, щоб є такими продюсерами. І тоді знімає хтось, якийсь режисер дане кіно, або сам режисер є побожним, правда, як там, не знаю, Мел Гібсон знімає про ці пасію, страсті Христові, так. Ось це такий свого роду еталонний євангелізаційний фільм, і так далі. Тобто, звичайно, що... Якщо згадати цю стрічку «Страсті Христові» Мела Гібсона, ви кажете, що це еталон, так? І що режисер є побожним, так? Ну, він... Людиною, ну, так, ну, бо так, я цього не знаю. Він себе так вважає католиком, таким, правда, навіть таким радикальним, а таким ультра з тим, таким традиційним католиком,
себе вважає, правда, еталон в тому плані, що задіяно ціла маса таких, ну, я би не сказав топ зірок Голлівуду, але досить, ну, там відомих, деякі, принаймні, серед них були відомі, і коштів дуже багато своїх виділив режисер, тому що десь там йому в студіях не міг ніяк знайти спонсорів, правда, відповідно, і заробив потім непогано, тому що стрічка розійшлася. Ну, такий еталон в тому плані зірець, як це робиться, і яке відношення у того світу, правда, культури до чогось такого, що є певний опір. Треба самому, правда, і просувати, знаходити кошти і так далі, і якусь таку, і зусилля. Не йде то так ось легко, що як блокбастери знімають, правда, то студії борються, яка би з них це знімала, бо це величезні прибутки будуть. Я читала, що там режисер і сценаристи консультувалися зі священниками. Там все закінчується смертю, і зовсім не показана радість воскресіння. Тобто так. Фільм безумовно талановитий і сильний, але може залишати по собі такі гнітючі емоції, зокрема цими натуралістичними сценами катування. От ви кажете, що він еталонний з точки зору мистецької вартості чи з точки зору так. Євангелізації? Так, значить, євангелізації теж. Ясно, що там Гібсон використовує, ну, якщо вже про цей фільм говоримо, то він використовує там, крім Євангелій, які скупі на ці всі подробиці. В Євангеліях є коротко сказано, його Ісуса бичували, натягнули на нього терновий вінець, повели на Голгофу, дали хрест, розіп'яли, дали щось там попити оцет, і він помер. Ще там розмов. Все, досить скупо. А тут є, правда, використовує різні, Мел Гібсон навколо цього річі, там антураж такий, історію, плюс там об'явлення приватні, говорять, там Катерини Емеріх, яка там мала видіння проти всі година за годиною, що відбувалося з Великого четверга на Велику п'ятницю, ну і ці всі жахливі, правда, але це суто приватні об'явлення, але в чому суть євангелізації? Це художній фільм, це не фільм документальний. Як є книги, не знаю, я колись читав книгу, як вона називалася, Ян Доброчинський, такий польський письменник, і навіть перекладено було українською, про історія Никодима, ось того фарисея. Ну, ясно, що повністю художня, видумана і так далі, але свого роду така євангелізаційна теж. Там автор просто вкладає десь між рядків часом якісь євангельські історії, а так загалом то придумує цілу історію життя цього Никодима. І питання, чи це євангелізаційна книга, чи ні? Ну, так. В художньому творі, це як засіб, за допомогою художнього твору доносяться певні, є історія про Ісуса і все таке. Я би далі пішов, там книга Умберто Еко, атеїста, ім'я Рози, повністю якась там, якби скандал, там злочини і так далі, розслідування, вбивства. Але автор доносить, автор, щоправда, не на меті має не донести якусь євангелізацію і так далі, але доносить певний дух середньовіччя і так далі, там і філософію трошки, і культуру, і мистецтво, і все інше. І так само Мел Гібсон, який, ну, в своєму там, скажімо, художньому творі з різними видуманими подіями, чи переживаннями, чи тими страшливими катуваннями і так далі, ну то як питання, як це сприйняли вірні. Ну, головна мета була досягнута. Більшість глядачів задумалися, споглядаючи страждання Господа Ісуса над ціною нашого відкуплення, над своєю вірою. Багато виходило з кінотеатру з плачем, десь там були розповіді, ще там щось. Ось мета була досягнута. Може, засобами такими і так далі, але...
Ну, в крайньому разі розповіли історію. Кажуть, що багато глядачів взагалі не могли, ну, не багато, а я не знаю там статистики, що дехто не міг додивитися до кінця, взагалі ну, виходили, не просто виходили в кінці. Ну, там плакали, було попередження, але взагалі виходили. 16 років так, плюс. Я тут хотіла згадати ще одну стрічку, яка теж містить жорстокі сцени катування. Йдеться про стрічку мовчання Мартіна Скорсезе. Там йдеться про цих португальських, здається, священників, які намагалися евангелізувати людей в Японії. Угу. От, і в Японії тоді переслідували християн. І от попри ці жорстокі сцени катування, тут все-таки в кінці фільму є якась надія. Якщо в страстях Христових там закінчується смертю, і так, глядач побачив, яка страшна ціна, все, але далі не було нічого, на смерті воно закінчилось. А тут один кадр в Скорсезе, він фактично перевертає все враження глядача. Йдеться про те, що там оцей священник, він вже змирюється з тим, що він в Японії не буде християном. Він зовні ніби зрікається віри. Він одружується на японці, він відрікається від Христа публічно. Але потім є кадр, коли його вже ховають, він помер, і кадр, коли його дружина вкладає йому в руки вже мертвому хрестик. Тобто виходить так, що він, ну, цей один кадр показує, що він все-таки віру зберіг. Як церква взагалі ставиться до таких голівудських стрічок? Ну, тобто, чи намагається церква якось, чи знає вона, що от знімається така стрічка, і чи намагається тримати там якийсь зв'язок з цими священниками, з цими режисерами, щоб вплинути якось на кінцеву ідею цього фільму? Чи це, ну, це від цього не залежить? Бо іноді можуть і самі священники знімати кіно, але чи воно буде з мистецької точки зору вартісним, це теж питання. Треба мати і талант, і віру одночасно. Я не знаю, яким чином можна впливати. Можна, якщо режисер звернеться, власне, як Гібсон за консультацією, тоді можна, і ще залежить, до кого він звернеться, так? Він сам вибирає. Там до своєї стрічки, там Гібсон вибрав якогось священника, богослова в Америці і так далі. Кого Скорсезе вибрав до консультації, не знаю, може, якогось єзуїта, бо це були два єзуїти португальські. Але загалом то Скорсезе знімав на підставі книги японського письменника, яка раніше була видана, Сюсаку Ендо, щось таке. Ось, і це було на основі книги. Він багато років хотів це зняти, цю книгу. Тобто він там лише трохи переробив роман, який був раніше. І це теж художній твір на основі якихось історичних подій, дійсно, там переслідуванню в певному часі історичному місіонерів, особливо в Нагасакі. Правда, в Японії. Дивіться, все залежить від враження особисто. На мене, наприклад, «Страсті Христові» не справили якогось такого пригніченого враження, чи щось там, що закінчилося смертю, бо я мав в голові свідомість, подібно, коли читаю Євангелія і там ті розп'яття, що буде воскресіння. Тобто я в цьому світлій контексті все це дивлюся, ну ось ці всі страшливі події, але в мене десь там в голові так-так, але через три дні після Великого Четвергу він воскресне. А натомість мовчання на мене справило досить пригнічене таке враження. Правда, така безвихідь, така і все досить, ну, правда, катування ті всі і так далі. Ось таке, ті люди бідні, там роками, десятиліттями без священників, бо їх вбили, знищили, ще там щось. То таке досить, ну, моторошне, правда, як то все відбувалося. І воно, ну, ось на мене таке, ну, таке, можна, може, фільм мене не увігнав в депресію, але думаю, може, багатьох і може увігнати. Ось як то все зусилля, то церква з Європи висилає місіонерів, готує, єзуїти готувалися 10-12 років, треба ще вчити мову було японську, для того, щоб тебе там ті японці вбили. Чи закатували, чи ще там щось, правда, ну і таке ось.
А і перспектива, ти теж знаєш, яка перспектива. Там знаєш, що Христос воскрес, а тут знаєш, що в принципі відродження потім не буде. Будуть невеличкі тут і там плоди. Ну, ось на сьогоднішній день в Японії статистично десь 500 тисяч католиків. Це на 125 мільйонів населення, тобто 0,3% приблизно. Тобто невеликі плоди, правда. Ось в Китаї, наприклад, 30 мільйонів католиків, набагато більший відсоток, навіть по порівнянні до вищої кількості населення, але все рівно вищий відсоток. А в Японії ось так досить скромно, правда? Тобто їхні зусилля і то все, і ти про це знаєш, що це. Але свого роду це теж така стрічка. Вона може не настільки євангелізаційна, наскільки така про, скажімо, християнство. Якби євангелізація – це про Бога, про Христа, про Євангеліє. Так. Але деколи є історичні якісь стрічки про самих християн, про історію і так далі. Так, як є історичні якісь стрічки, не знаю, про якесь там середньовіччя, то там часом про християн щось описано, якісь елементи християнські там з'являються. Тобто для мене це більш екзистенційно-історична така стрічка з такими драма, можна так сказати. Дуже цікаво, що на нас протилежне враження справили ці стрічки. Взагалі, ви дуже праві, що це суто індивідуальне сприйняття, суто індивідуальні враження. Якщо взяти взагалі художні фільми, я от не пам'ятаю фільмів, де була б не присутня ця антропологічна складова. Тобто всі вони майже розповідають про людину, або про Бога людину, або про перших апостолів, або про історії з Біблії. Я рідко бачила, щоб десь зображували Бога Отця або Святого Духа. Взагалі не пам'ятаю таких фільмів. Як ви вважаєте, пам'ятаєте взагалі такі фільми? І чому так рідко це показано? Ну, є, звичайно. Важко. Фантастичний фільм «Хата» чи «Хижа». Правда, на основі теж повісті там одного американського Янга, здається. Ну, то там Бог отець з'являється у образі жінки чорної, правда, і так далі. Там дехто обурювався, як так. Загалом, то Бога це взагалі ніхто не зображує. Це навіть на іконах, як він з'являється, там, то це вважається не канонічні ікони в певному періоді історії. З'явилася така мода зображувати Бога Отця, і що на сході, що на заході, до речі, можна побачити там трійця, там отець з бородою, там син, там дух в тій формі голуба. Але загалом то... Ще є рубльова ікона, так? А це, ні, символічна трійця, будь ласка, можна скільки завгодно. І трикутник, три кола, три ангели, це символи. А натомість, коли конкретно... Я взагалі не пам'ятаю фільмів, де би чи символічно, чи не символічно, чи фантастично. Дуже мало наважуються режисери зображати духа чи Бога, так? Якщо ви знаєте справді вартісні такі фільми, можете порадити. Ну, згадували, ви б радили його подивитися? Ну, ні, мені особисто він не дуже сподобався, але більшості, з якими я спілкувався, ну, то просто в захопленні. Ось це... ну, «Хата» чи «Хижа», ось так це називається фільм, відомий. Ну, років 5 чи 7 тому він вийшов. Є книжка, перекладена українською теж, «Янг», ось можете собі пошукати. Це був хіт, це був бестселер, і тому зняли, Голлівуд зняв на цю тему фільм. Потім автор там трошки базувався на власному досвіді дитинства, якомусь там щось там було трошки трагічне, пережиття і навернення, і все таке. І свої уявлення про Бога, і про зло в світі, і про сенс життя, і все інше. Правда, як жити після якоїсь трагедії життєвої і вірити в Бога. То, будь ласка, я кажу, мені особисто, для мене трошечки це рівень, вже я займаюся трохи там теологією, щось там лекціями,
То, але наші оці деякі супер захоплення на цю тему зустрічі робили, молодь захоплена, вау, дехто взагалі ще такий постмодерн, ось такий Бог там зображений, ця чорна ця, потім ще там інші представники. Так, ну це фантазії автора, що він так собі уявляв і це так передав. Ясно, ясно, що можна це. Натомість, якщо йдеться про фільми, про де там Бог отець, то ну це скоріше для мене це мультики, а не якась така євангелізація, тому що ну, вони скоріше введуть в оману, а не євангелізують, бо уявлення про Бога Отця всі наші, які ми маємо, неадекватні про те, насправді, який він є. Ми скоріше, кажуть богослови, можемо сказати, яким Бог не є, а ніж тим, яким він є. Тобто зображувати його в облиці, значить, в формі людини, людиноподібного, будь-якому віці старого з бородою, це є неадекватне, це є, абсолютно не передає то, ким Бог є. Ми собі уявити цього не можемо. Сина так, Ісуса Христа, ось там фільми були, Ісус, коли зняті там декілька таких фільмів, Ісус Христос, там, здається, я навіть такий дивився в дитинстві, згідно з Іваном від Луки, такий знаменитий. То ясно, що там якийсь актор грає Ісуса, так як в «Страстях Христових» грає Ісуса, то той Кав'язьєр, чи як його актор. Ну, бо Ісус втілився, він був серед нас, то приблизно він, можна собі уявити, що правда його зображують у фільмах такого білого, якби європеїдного, а Ісус вже жив на... Не завжди. Я бачила недавно, що темношкірого теж показували, я не пам'ятаю, про А, ну ні, ну, серіал він називався. Був африканцем, але й не був білим. Він десь не був... африканцем, та. Там як семіт, ну, як араби, як ті всі євреї і так далі. Тобто Ісуса, будь ласка, можна зображувати. Тобто Бога Отця, то скоріше більш адекватні фільми є там, де є голос Бога Отця, щось написано, якісь видіння, щось там, світло. Окей, будь ласка, навіть Дух Святий у виді голуба, то він з'являється на сторінках Нового Заповіту, звичайно. Але те, щоб тут не перебільшував, правда, з цим, бо Дух це лише раз там з'являється у виді голуба і все. А далі вже під час зішестя Святого Духа, то там вже не голуб, там вже якісь вогняні язики, пламені. Потім надихає в діяннях апостолів. Ось якби фільм був про діяння апостолів, ну то окей. Але там він постійно якийсь Дух Святий промовив до апостолів. Але як він виглядав, це теж дух, правда. Тобто якось знайти спосіб, як би це зобразити, щоб не впадати в, це називається антропоморфізм, зображувати все на людську подобу, правда. Тут голуб, там старий дідусь, і щось вони так, ну, бо це, кажу, це би були трошки для дітей мультики, правда? Так, це, напевно, треба мати особливий талант, щоб на таке наважитись. Я думаю, на таке наважуються хіба що поети, які можуть писати про Бога Отця і Духа. Але ми про поезію і прозу тут не говоримо, говоримо про кінематограф. Я глядачам хочу нагадати, що в ефірі програма «Через призму християнства», і ми з отцем Петром Балгом говоримо про способи комунікації церкви, зокрема про комунікації через кінематограф, через засоби масової інформації, і кінцівше поговоримо через інтернет. Отже, а як ви вважаєте, як ви ставитесь взагалі, як вам краще подобаються фільми документальні чи художні, які мають більший вплив на душу християнина? Залежить від настрою. Я кажу, це настільки таке, скажімо, суб'єктивне. Правда, деколи так дивлюся, якась там проходить у когось там якась інформація, реклама чи фрагментик чогось документального, що о, дуже цікаве, хотілося б подивитися. Але це на документальне щось, то треба трошки серйозніше. Не можна собі так розслабитися і так далі, просто пасивно дивитися, тільки трошечки активно. Не знаю, як би порівняти, як читаєш книгу, там, ну, просто книгу, якусь там цю повість, або читаєш Святе Письмо. Ну, то не одинаково читаєш, якесь те письмо так заглиблено,
Чи, наприклад, молитовник, то це щось, що стосується тебе, і ти безпосередньо тут, то щось подібне з документальним, що ти до цього серйозніше відносишся, ніж тільки до такого пасивного сприйняття. А натомість художній фільм, навіть такий євангелізаційний, навіть там, не знаю, про когось святого. Я такий багато фільмів, ну, то можна пасивно трошки дивитися. Не знаю, я дивився хороший фільм, історичний, отримав Оскар і так далі, називається «Бекет». 1960-й чи який рік, там актори ті знамениті, голівудські і так далі. Це такий Бекет, це єпископ 11-го, 11-го чи 12-го століття. Він святий, канонізований. І друг короля першого Плантагенета з роду Плантагенетів Англії. І ясно, там історично різні переплутання, але дуже цікавий фільм. І він ось мученик, і цей король його і замучив, його друг потім. Ну, але ось це можна дивитися так трошки, ну, розслаблено там. Це не документальний фільм, тому що різні критики говорили, ось поперекручував автор і так далі, але зробив так, що там якісь, кажу, Оскари і все інше, а головного героя грав атеїст Бекета, єпископа, правда, відомий актор, вже забув, який, але можна собі знайти, знайдете Бекет, 1960, здається, рік, то є класика Голлівуду, правда, там, правда, гра і все таке, то є супер, супер, то потім ще є ціла серія про цього короля, правда, Англії, такого трошки біснуватого, як би можна сказати, холерика, який ось друга свого мав, і це його друг життя, а потім ця мучить і замучив його, і все таке, правда, змусив його бути єпископом, щоб мати свого підручного єпископа, хоча перед тим ходили по дівчатах і все інше, а тут він став єпископом і так перейнявся цим єпископством, що взявся відновлювати церкву. Серйозно, і став мучеником і святим, і все таке. Ну, цікава історія. Правда. Тут це можна дивитися як так. Ось, ну, сидячи собі спокійно і все таке. Ну, то, але деколи ось там Пасія Христова, там Гібсона, ну, то вже так теж пасивно дивитися, то важко би було. Людина теж деколи входить і навіть у художні фільми, які так зняті більш глибоко, можна так сказати, то тоді входиш більш особисто, переживаючи, співпереживаючи. Чи можемо скласти такий рейтинг від отця Петра Балога фільмів, які би ви рекомендували? Може, 5 там, чи 3, ну, скільки важко, у вас? Важко, тому що я... Від так... найбільше, який вам сподобався, потім менше, а, ну, це потім хіба, менше. Це не буде рейтинг, це буде мій особистий, так ось з голови буквально. Так, ваш особистий. Бо я далеко не всі фільми дивився, ті, як деколи слухаю деяких людей, то, о, а чи ти дивився фільм про святу? Та, ні, кажу, не дивився, не маю часу. А про це, ні, не дивився, а про то, ціла маса, там 90 скількись відсотків тих релігійних фільмів, я не дивився, тому це буде рейтинг дуже відбірковий, правда, але я би тут не вкладав лише релігійні фільми, деколи це можуть бути і якісь, здавалося б, не релігійні фільми, але які... Тепер трошки менше таких фільмів вже є, але колись там вони були на цю тему. Тепер мені важко пригадати, але десь так десь по голові ходить, що є такі фільми, ну, вони надихають, щоб змінити життя. Не знаю, наприклад, був фільм про, здається, «Спіши любити» чи щось таке. Там людина, дівчина хвора на рак. Правда, і хлопець, там щось, вона історія таке, ось про життя, про це, ну, то він ось такий цікавий, таке там і мораль, і етика, і все інше там ходить, правда, тобто можна ось такий, ви це спіши любити, якщо не помиляюся, ось такий фільм може бути. Ну, ясно, згадувана пасія, це, але це для відважних, правда. Страсті, так? Страсті Христові. Так, пасія, це англійський passion.
То ясно, що хто хоче там, повторюється художній фільм, не так, як воно. Єдине, що там більш-менш було, там критики погоджуються, це діалоги, значить, мова діалогів, бо Гібсон там вклав оригінальні мови, арамейську в уста Ісуса і учнів, латину в уста римських воїнів, ось, чи там іншу гебрайську, десь літургійну тодішню мову, то це так, це там деякі історичні вбрання героїв, це так. Але натомість всі інші події, то треба пам'ятати, що це художня задум, видумка на основі там якихось приватних об'явлень. Але сама суть, якби, що Бог, який прийшов на цей світ, щоб за нас страждати, то ось, будь ласка, можна подивитися. Можуть бути ще які історичні хороші фільми про християнство, можливо, який тепер мені пригадується. Ну, може, Жанна Д'Арк, але та не та остання, де Міла Йовович грала, бо воно таке трошки вже глюцька, але та перша, там, де грала така акторка з таким польським таким прізвищем, але вона американка, вже забув. Той інший, раніший фільм, то можна це подивитися. Ну, ось Жанна Д'Арк, вона там свята і так далі, мала якісь теж видіння, правда, керувалася якось, вважала, що керується в своєму житті волею Божою, молода дівчина і так далі. То може це бути, правда, що ще таке пригадується, що би могло стати, якщо з художніх, правда, ну, бо з документальних, о, то ціла маса короткометражних, повних, не знаю, ясно, хтось там би порадив, там, Франциск, там, де грає, здається, якщо не помилився, Кевін Костнер чи Мікі Рурк, або Кевін Костнер, або Мікі Рурк, один з двох, грає Франциска, ось той знаменитий. Мені не дуже сподобався, але багатьом так. Взагалі Франциск святий захоплює навіть поза церковні. Знаєте, що я згадала? Ще до художніх повернемось. Я згадала фільм «Молодий папа», серіал. Ви бачили «Молодий папа»? Так, бачив. Такий, ну, це провокативний трохи. А цікаво, так? Цікаво, що дуже багатьом він подобається. Особливо цікаво, він так подобався там таким традиціоналістичним колам. Хоча там себе папа веде не сильно так побожно. Моментами курить, там попиває щось там, десь там щось там. Але має такі погляди, так, традиційні і все таке. Знято в такому стилі. Цікаво, що режисер, цей італійський, який це знімав, хоча там актори, там головний герой цей голівудський. Так, Джуд Лоу. Але режисер десь настільки сценарій був неприйнятний для Ватикану, що йому не дозволили знімати фільм у стінах Ватикану, тому мусили декорації робити подібні до ватиканських і якось так виходити з положення. Тобто Ватикан порахував фільм непристойним, негідним, щоб там цей і так далі. А багатьом християнам він так зайшов добре. І для мене він має цінність скоріше мистецьку, ніж і трошечки християнську. Щоб хтось там, не знаю, може хтось, я знаю, навернеться до віри через цей фільм, то я не знаю. Думаю, що скоріше, оглядаючи там той Франциска з тим Кевіном Костнером, якщо не помиляюся, а чи там про Жанну Д'Арк, може ні, але не знаю, Бекета чи що, але щоб через молодого папу була проведена євангелізація. Це він був знятий у 2016 році. А хто тоді був понтифіком у нас? Ну, той, хто є Франциск. Франциск, ага. Невідома його думка про цей фільм? Ні, я не читав. Я лише знаю, що не погодився згідно з розповідями режисера.
якісь там у Ватикані, щоб у них на території Ватикану були зйомки. І все, більше не чув, що там Франциск думає про це. Може, а може через це і став популярним. Деколи, якщо не забороняють, а там якусь висловлюють своє незадоволення, то щось стає популярне, подібно як свого часу книга «Код да Вінчі» Дена Брауна вийшла. Ось та перша його така відома книга, потім інші почали виходити. Ну то, ну це базується книга на апокрифах про Ісуса, про там, що там Ісус мав жінку і все інше. То Ватикан заборонив читання, і книга стала сильно популярна. Що ж там Ватикан заборонив читати? А ну почитаємо. Правда. То треба було просто проігнорувати, а не там відразу своє комуніке висловлювати, правда, що там не можна читати, а тепер народ діє якраз навпаки. Що забороняє, то треба подивитися, правда, чи почитати. Дякую, дякую, отче, за цю розмову і за те, що вибрали цей засіб комунікації, цей спосіб донесення Слова Божого, як Радіо Марія, і мене як спосіб теж, і до нових зустрічей з Богом.